Україна – це тихі води і ясні зорі, зелені сади і білі хати, лани золотої пшениці, медові та молочні ріки. Країна – країна смутку і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше її мають. Україна – це край талановитих і працьовитих людей. Україна – це тріумфальна перемога Руслана та Джамали на Євробаченні. Гордість нації – письменниця Ліна Костенко, це Квітка Цісик, американська співачка українського походження. Україна – це здобутки та перемоги українських боксерів Олександр Усик, Василь Ломаченко. Україна – це молодь! А талановита молодь – це майбутнє нашої держави. Тільки молоде освічене покоління зможе підняти нашу державу на новий рівень. Цього року ми відзначаємо 30 років нашої незалежної України. Давайте перегорнемо сторінки книги «Незалежної України». Я Україна. Моя історія розпочалась 24 серпня 1991 року з проголошенням незалежності. Моє життя не було простим, але наповнене різними історіями і подіями. Згадую грудень 2004-го. Помаранчева революція. На Майдан вийшли українські громадяни, яких обурила фальсифікація президентських виборів 2004 року на користь провладного кандидата Віктора Януковича. Ці події отримали назву «За кольором», яку використовували прибічники кандидата у президенти Віктора Ющенка. Я добре пам'ятаю лютневі події 2014 року. Це боротьба українських громадян за свої права, яка одержала назву «Євромайдан», а згодом «Революція гідності» та наймасштабнішою подією в Україні. Українці вийшли на площу у знак протесту проти того, що проросійський президент Віктор Янукович відмовився підписувати документ, до якого наша держава йшла роками – угоду про членство України в ЄС. Саме тоді з'явилось поняття «Небесна сотня». Квітень 2014-го. Ця дата не залишила байдужим жодного українця. Розпочалася збройна агресія Російської Федерації проти України, захоплення Криму та частини Донбасу. 2020-й – це рік, який розпочався з обмежень. Це пандемія, коронавірус. Українці змушені навчатися та працювати в умовах карантину, в режимі онлайн. Закриті кордони, магазини, церкви, освітні заклади. Захисні маски, антисептики, робочі відеоконференції стали буденністю. Усі ці події переплетені сумом та жагою до змін на краще життя. Я творю зміни і не боюся відстоювати те, у що вірю. Я – Україна.